Вже скоро в цій ранковій студії буде гостя. Це Галина Довбиш, це артистка Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. І прийде вона не просто так, а із прем'єрою нової пісні духовної музики «Аве Марія». Ми всі пам'ятаємо, коли 12 квітня Андреа Бочеллі, це відомий італійський співак та тенор, він виконавець класичної та популярної музики, на католицький Великдень заспівав у Міланському соборі саме, аби зцілити любов'ю рідну Італію та увесь світ, який нині страждає від пандемії коронавірусу. Цікава історія попереду, тому що італійський композитор зв'язався з нашою житомирянкою, з Галиною Довбиш, але це не Андреа Бочеллі, як зараз всі подумали, це інший композитор. Ми будемо сьогодні говорити з гостею тут, в ранковій студії. І саме запропонував Галині Довбиш вивчити італійську композицію та заспівати її в костьолі. До нас завітала артистка Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, це Галина Довбиш. І будемо говорити про нестандартну пропозицію, яку вона отримала від італійського композитора. Та чи вдалося їй її втілити у життя? Зараз будемо дізнаватися, режисери вже готують відеофрагмент саме співу Галини Довбиш, а зараз поспілкуємось ближче. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго трошечки ранку заінтригувала глядача, аби утримувати увагу, і би дійсно всі знали, що у нас в Житомирі Аве Марія вже прозвучала у костьолі Житомира. Що це була за пропозиція, та як ви познайомились із тим італійським композитором? Я хочу сказати, що мій карантин розпочався дуже для мене несподівано, і до мене надійшла звістка з Італії. Надійшла вона від італійського композитора, дуже відомого, який переважно пише духовну музику. Це Бартоломео Козенце. Ну, зараз у нас якби відкритий дуже простір завдяки інтернету. Він мені знайшов мене і запропонував мені виконати свій духовний твір «Аве Марія». «Аве Марія» – це молитва «Радуйся, Марія». Для мене це було дуже-дуже несподівано. І дуже я одразу відчула таку енергію, тому що коли це був саме березень місяць, коли розпочалася ця страшна пандемія, яка охопила весь світ, і пік цієї пандемії був саме в Італії, я відчула, що це, напевно, не просто так, що це просто знак якийсь від Бога, що я маю виконати цей твір, і я маю молитися за нас всіх, за Україну, за Італію, щоб ця молитва нас просто зцілила. Я не знала, як воно повернеться, це життя, як воно буде, але я приступила до цього твору, хоча в своєму житті я до цього моменту, як виконавець, багато творів співала оперної музики, романси, пісні, а саме ось «Аве Марія» – це для мене була перша така музична робота, скажімо так, в цьому напрямку. І дуже для мене це було відповідально. Я дуже вдячна Богу, що Він мені подарував таку неймовірну можливість виконати такий прекрасний твір «Аве Марія», яким я звертаюся до всіх християн, до цієї молитви, я звертаюся до всього людства, щоб Свята Марія захистила нас, щоб вона нас оберігала. І для мене це дуже-дуже відповідально, перш за все, як для виконавця. Тому що цю «Аве Марію» я можу розказати вам більш детально. Звичайно, так. Я вже хочу просто, аби всі почули, тому що ми зараз заінтригували, сказали, що ви італійською саме співали, адже «Аве Марія» італійською ви славили саме «Радуйся, Марія», і саме в костьолі Житомира. Давайте, я попрошу режисерів, ми зараз всі побачимо, а потім продовжимо, тому що дійсно цікаво вже й почути. Будь ласка, увага. Thank you.
фрагмент ми щойно переглянули. Ми насолодилися дійсно такою духовною музикою, яка вона нас цілює духовно передусім і дає нам надію, що ми будемо славити Марію, а вона нас буде захищати від пандемії COVID-19 і не тільки. Хочу запитати, італійською мовою заспівати, скільки вам прийшлося вчити ці слова цієї композиції? Ну, як тільки надійшла ця пропозиція виконати «Аве Марію», ну, я відразу почала її, якби, ну, я вже була вдома, в мене не було ніяких таких, ну, я не дуже була так загружена, і, звичайно, я почала приділяти цьому велику увагу. Ви до цього вчили італійську? Так, звичайно, я вчила італійську, я вчила її в консерваторії 5 років, коли навчалася в Одеській національній музичній академії. Тобто я постійно співаю оперний репертуар італійською мовою. Ну, для мене це якби не було таких складнощів її вивчити. Складнощі там були інші, тому що цей твір «Аве Марія», взагалі всі композитори різних епох зверталися до «Аве Марії». І всім нам відомі «Аве Марії» Качині, Верді, Масканії, Батістіні та багато інших композиторів, а це «Аве Марія» сучасного композитора. І вона мене дуже вразила своєю незвичною музичною формою, які там кожна сторінка, нова сторінка цього твору, вона відрізняється. Вона має нову музичну мову. Перекладіть відкриває. Нам хоча б пару слів з цієї молитви. Перша сторінка цієї молитви, вона це дуже сумна така мелодія іде, і вона «Марія, свята Марія, я прошу тебе, не залишай мене в цей такий важкий час, молись за нас і не залишай нас». Що Марія – це мати всіх матерів над всіма матерями, щоб вона накрила нас своїм божественним плащем там співається. Щоб вона нас захистила, щоб вона нас вилікувала, щоб вона нас ніколи не залишала і була завжди з нами. В любу хвилину, хвилини радості, хвилини смутку, хвилини, тобто постійно, щоб вона нас оберігала і захищала. Тобто ми ще раз, скажімо так, для себе з'ясували, що все ж таки Житомирщина – це ось кладязь талантів. І не тільки Святослав Ріхтер народився, а народжується і багато інших творчих особистостей, з якими ми спілкуємось тут в нашому ранковому ефірі. Ось так. Одна із них – це Галина Довбиш. Вона сьогодні розповідає нам, що співати італійською та прославляти Марію – це зараз дуже влучна пропозиція, тому що весь світ чекає зцілення, і аби ця пандемія зупинилася назавжди. Хочу ще запитати, тому що є час, і це буде цікаво всім. Ви кажете, що італійський композитор до вас звернувся. Ось вам таку пропозицію. Ви виконали його завдання. В подальшому, можливо, якась співпраця ваша з італійським композитором? Думаю, що так, тому що у нього дуже багато творів, саме духовної музики. І він мені вислав уже інші твори, і ну, я розглядаю так, щоб, може, їх виконати теж, ці твори. Тому що саме зараз, дійсно, я відчула, я на цьому карантині я повністю переключилася в іншу музику. Я відкрила для себе світ цієї духовної музики, і взагалі я її дуже люблю. І завжди я мріяла співати духовну музику, але ну, так складалося життя, що навчання в академії, там іде свій якби репертуар, і так по життю співала. Взагалі я співаю якби духовні там твори, ну, це такі там ніби якби колядки такі, ну, а саме ось «Аве Марія», наприклад, «Паніс Анжелікус», такі вже твори, то це для мене такий новий пласт у житті, і я би з радістю би... А ви бували в Італії? Ні, я не була в Італії. Ви про це мрієте? Мрію, так. Скажіть, ось
ви співали, ми так всі бачили, що це саме Житомирський костьол Іоанна з Дуклі. Хто вам допомагав? Тому що там було чути не тільки ваш дуже такий гучний та сильний голос оперної співачки, а й грав орган. Хто допомагав вам? Так, я дуже вдячна Марії Окунєвій, органістка костьолу Святого Іоанна з Дуклі. Вона теж артистка Житомирської обласної філармонії, з якою ми співпрацюємо в Житомирській обласній філармонії. І я їй запропонувала цю пропозицію Марії, і вона одразу погодилася, навіть не вагалася. І вона мені допомогла. Звичайно, я дуже хочу подякувати настоятелю костьолу Святого Іоанна з Дуклі, це отець Петро, який нам дозволив виконати цю Аву Марію саме під час карантину, коли був закритий костьол. Давайте нагадаємо, якого числа саме відбулося цей запис? Цей запис відбувся 23 травня, якраз в останній день закінчення карантину. Ми вам дякуємо. Аве Марія співала саме Галина Довбиш в костьолі Іоанна з Дуклі в місті Житомирі. Вона просила у Марії захистити весь світ від COVID-19. Сьогодні спілкувалися в прямому ефірі і в ефірі говорили про те, що потрібно благати про те, аби дійсно всі були здорові. Ну що ж, хай щастить, хай будуть нові пропозиції у вас і від італійських композиторів, і взагалі з всього світу. Нехай ваш талант славить нашу Житомирщину передусім і нашу Україну.